Добрый день, друзья! YouTube канал «Да, это так» Ярослава Маслова. Рада приветствовать нашего зрителя и очень рада видеть Георгия Мазурашу, народного депутата Украины, фракция «Слуга народа». Спасибо, что с нами, спасибо, что уделяете время. Благодарю. Добрый день вам. Виталий. Давайте начнем, знаете, совсем совершенно с других тем хотела начать. Мы обязательно поговорим, да, пройдемся по мобилизации, по всему тому, что ныне обсуждается в стенах парламента. Но, тем не менее, вот мне просто интересно, как вы, как действующий народный депутат, к этому относитесь. Да, это не новость. Да, но, наверное, украинцев это уже где-то и не шокирует, хотя кто-то до сих пор разводит руками, говорит, ну как же так, кому-то война, а кому-то, да. И дальше три точки. Вот это новое расследование с кем, не знаю, видели вы или нет, вышло буквально накануне поздно вечером. Значит, там судьи, работники МВД, очень много работников именно судебной ветви власти. Значит, Госбюро расследований, есть даже несколько представителей вашей фракции. Они журналисты, то бишь мои коллеги, они анализируют, значит, декларирование за 22 год. И вот оказывается, ну, к примеру, просто судья Харьковского апелляционного, значит, Шабельников некий, Lexus, это уже во время полномасштабной войны, 2,2 миллиона. Судья 8-го апелляционного админсуда Шинкарь, Audi 2,7 миллионов. Мать директора департамента информатизации МВД якобы дарит господину Михайлову практически миллион, он на это покупает Теслу. Тут есть и господин Пивоваров, который стал во время большой войны владельцем Audi за 1,3. Есть Бабак, глава образовательного комитета парламентского, который в автопарке, значит, поимел за время полномасштабного вторжения BMW за 1,2 миллиона. Вот как к этому относятся украинцы, да, ну, я прекрасно понимаю, я это слышу, я это читаю в комментариях. А как, Георгий, к этому относятся сами народные депутаты? Ярослава, я можу лише за себе відповідати, я не знаю. Безусловно. Думки інших не читаю. А, ну, іноді, можливо, щось там можемо переговарюватися. Все-таки це, можливо, іноді емоції. Я не бачу це розслідування, і мене, чесно кажучи, дивує, що дані з декларації подаються як якісь, не знаю, там, сенсації чи щось. Да? Тобто, в принципі, оця тема і великі маніпуляції навколо там, відкриття декларації, вона мене дуже здивувала. І тема, і здивувала маніпуляції. Тому що, насправді, то декларації завжди були доступні для правоохоронної системи, і, в принципі, за це їм платять, та, щоб вони, зокрема, антикорупційному блоку, щоб вони аналізували і могли сопоставити робити... заробітною платою, да. Так, так. Хоча суспільство, як кажуть, там хаває, да, там ці маніпуляції, залюбки, і особливо мені цікаво, коли, наприклад, там хтось, хто зайшов в парламент там з бізнесу, а люди там, о, народний депутат, щось там десь собі, там, чи має, там, от має там будинок, ще щось. Ну так дивіться, просто, ну, це ж не складно, там, подивіться навіть в Гуглі, там, загуглі десь там, якщо людина там займалася бізнесом, мабуть, кількість років, і нічого там сенсаційного немає в тому, що він має якісь статки, так? І мені здається, що під час повномасштабної війни більшість тих, які займалися, а якщо говорити про народних депутатів, то там десь рідні, може, там продовжують бізнес або там комусь передали, вони за цей час, напевно, бідіють. Теслу, наприклад. Напевно, вони за цей час в цілому бідніють, та? Тому що, ну, ми ж маємо там великі проблеми економічні в країні. Ну, хтось, може, займається якимись темами, які, кажуть, під час війни там не лише не зменшуються прибутки, а можливо іноді збільшуються, і таке може бути, але це треба все аналізувати, кажуть, холоднокровно, так, без якихось там політичних забарвлень, а і розбиратися фахово правоохоронцям, чи є ті чи інші там придбання, статки, чи є вони там обґрунтованими в сенсі там заробітків, і відповідно вже далі там, якщо ні, то значить продовжуємо проводити розслідування і розбиратися там, звідки у тієї чи іншої людини з'явилися ті чи інші статки. В цілому, звісно, що під час повномасштабного вторгнення, ну, скажімо так, якісь там великі придбання, навіть мені видається, навіть для тих, які
прийшли в політику там з бізнесу, напевно, ну не дуже добре там це робити, да, не дуже моральні, можливо. Не камільфо. І от я, наприклад, не раз публічно там звертаючись до там, і своїх виборців, з якими комунікую, зокрема через і через засоби масової інформації, і через в основному там через соцмережі. Я завжди раджу, що навіть якщо хтось в цей час має можливість якось там щось визначати, там щось там щось навіть придбати, то хоча б робіть це якось так, не знаю, скромно, да, без якихось пафосів, не дуже афішуйте там на те, що ви там маєте можливість більш-менш в цей час жити нормально. Та то, тому що це дуже критично сприймається багатьма людьми. У нас величезна кількість людей і до початку повномасштабного вторгнення були десь там на межі, як хтось за межею там виживання. А тепер ще набагато там за порядків ускладнилася ця ситуація для великої кількості, для більшості громадян України. Тому звісно, що вони сприймають дуже критично і болісно, коли там бачать якісь ознаки розкоші десь там і так далі. Це напевно треба враховувати, я думаю, під час війни. А так якби Бог всім суддя. Абсолютно. Ви знаєте, я з вами соглашусь в тому контексті, що, звісно, є емоції, а є закон. І, собственно, ну, повозмущались і окей. Но у нас, в конце концов, є десятки антикорупційних органів, на які з бюджету виділяються мільйони. Пожалуйста, работайте, да, значит, доводите дела до конца. Но с другой стороны, да, вот по поводу того самого эмоционального, морального аспекта, вот вы говорите, там, украинцы, да, вы обращаетесь к своим избирателям в том числе, да, ну не время вот этого пира во время чумы, а когда, значит, открываешь соцсети, знаете эту историю, да, с тернопольским ТЦК работником, который поехал в Доминикану, и просто его вся инстаграмная лента кишит пальмами, океаном, значит, это смотрят бойцы на передовой, это смотрят ребята, которых сейчас, да, вылавливают на улицах, это смотрят как бы женщины с детьми, которые ждут мужей и сыновей с фронта. И вот тут некая, ну, как бы пазл не сходится. Вот с этим что делать? Ну, це моральність тих чи інших людей, в даному разі там названого вами представника там тернопільського ТЦК, і є інші там інформація. Ми бачимо теж в соцмережах там інформація, там той воєнком там придбав там то-то. Mm-hmm. Але це все, на жаль, на рівні чутків. Я не сумніваюся, що у багатьох випадках воєнком інші там яких спільники там тих ТЦК зловживають і чув багато історій там про тих там колись ще в 2022 році дуже часто чув цифру 500 не нашинських за те, щоб там якийсь час там чи місяць чи скільки там їх когось там накивали, то така такса була ще. Але це все потрібно говорити, звісно, що доказами, та тобто якщо навіть хтось говорить про те, що якийсь там воєнком десь щось придбав дороге, мені навіть днями там на окрузі одна людина каже: а от я знаю там жінку, яка живе там в Іспанії, де поруч там купив великий будинок, там воєнком такий-то. Я кажу: дивіться, ну інформація цікава. Якщо ви зможете попросити свою цю знайому, щоб вона там якось зафіксувалася, щоб можна було зачепитися у офіційну за це, тоді можна буде говорити. А так поки що, ну там, ну чутки там. Багато чого там ми чуємо, що насправді потім і не стає, скажімо так, фактом в сенсі доказаним, тому якби тут треба теж обережно ставитися. Але це моральність. І я казав і кажу, що вважаю це однією з великих проблем взагалі нашої владної системи, незалежно від там назв і прізвищ. Тобто брак такої моральності та в вищих ешелонах влади, скажімо так, а іноді, можливо, там і не дуже високих, тому що кожен там себе бачить, там не знаю, є там місцеві церкви, як ми кажемо, так, на рівні ОТГ там свої питання якісь вирішують, там, да, обласні там центри свої там і області вище вже там рахують іншими цифрами. Uh-huh. До речі, Ярославе, ви сказали про мільйони на антикорупційні органи. Я пригадую якось черговий там раз ще до початку повномасштабного вторгнення ми обговорювали там бюджет на наступний рік і десь фігурували там ці цифри. І пам'ятаю, як дуже там взялися спростовувати мої якісь публічні слова про мільярдні, да, виділення на
антикорупційний блок, тому що там умовно у когось там було менше мільярда. А от у нас там менше мільярда. От він там він обманув. Я сказав про всіх разом. Насправді не мільйон, а більше, та тобто, якщо говорити про антикорупційний блок. І навіть от не так давно ми голосували там за збільшення Чисельності НАБУ, так. От мені здається, що можливо навіть я один там жовту натиснув. І, ну, я не сприймаю збільшення кількості. Ну, для мене вони там, в принципі, зрозуміло, що йде мова про боротьбу з корупцією, так. Але там 700 до 1000 збільшилося, і там на даний час до 500, а там вже до 750 керівного складу. Я думаю, ну нічого собі, так. Ну зрозуміло, що там може бути начальник якогось відділу, управління, та далі, що там у нас там така система, що у нас всі мають бути якимись начальниками, щоб навіть там якусь зарплату отримати. Але там вже немалі зарплати, і мені здається, що дуже скромними є результати їхньої діяльності. І я навіть в один з років теж там в проєкті, там, коли ми обговорювали проєкт держбюджету на наступний рік, то я запропонував і подав відповідні правки, щоб всі там премії надбавки там, да, їм платилися в межах тих коштів, які за попередній рік надійшли в бюджет за результатами їх впливової діяльності. Так? Абсолютно. Хоча у них і такі зарплати, що вони без тих там премій надбавок можуть непогано пожити там, да, тобто там, як пам'ятаю, там у когось там 100 чимось тисяч, тобто багато хто про це може лише мріяти, і вони власне не вписуються в мої ті запропоновані рамки. Я там раз вже різними законодавчими ініціативами намагався там добитися обмеження максимальних зарплат в держсекторі, хоча б уже на період війни там 10 мінімалками. І багато чув там. І під час обговорень таких там з колегами чи просто в суспільстві. Типа будуть мало получать, будуть воровати. Вот это самое. Так, так. Я кажу завжди, і до обрання казав: слухайте, мені здається, що треба карати за те, що зловживають, а не давати багато, щоб не зловживалося. Якась тема дуже. Ну я думаю, що коли навіть ці ж антикорупційні органи працювали би реально ефективно, і я думаю, що навіть саме суспільство казало би там, вони там новини читали, а от там встановили, доказали, там повернули в бюджет там мільйон, там за рік там мільярди. Я думаю, що саме суспільство казало, так слухайте, треба їм платити, ну, не 10 мінімалок, ні, так я сам кажу, давайте за рахунок ефективності роботи там, да, в межах цих, давайте додавати, преміювати, тобто, щоб був стимул, і це стосується всіх там держпідприємств, там, комунальних підприємств. У нас іноді там теж ми не звертаємо увагу на це, і люди більше там цікавляться маніпулятивними цими даними про те, що нібито у депутатів якісь великі зарплати. Я там скріни розміщу в Фейсбуці час від часу, там показую, яка зарплата. Так я кажу, слухайте, а ви як ви хочете? А багатьох наших колег може навіть і не цікавить зарплата, але ви впевнені, що людина, яка там представник там великого бізнесу, сам або там делеговний якимось, та і його може не цікавити, скільки зарплата? Мінімалка, бо добре, мінімалка, нічого не добре, нічого не платить. Як то мене йдуть, тут ще зарплату платять, так? Але чи ви думаєте, що ці люди будуть захищати ваші інтереси простих пересічних громадян? Ви подумайте про це, так? Тобто, якщо там хтось. Ну там не знаю, жирує, розбирається, чому на чому він жирує, яким чином, звідки в нього остатки. Ну тобто, це у нас складні теми. Я вже там трошки відводив у бік. Абсолютно. Вот по поводу, ну, наверное, основного и главного, вы человек, который, в принципе, ну, где-то специализируется на этой теме, и вами были зарегистрированы не один, да, наверное, не 10 законопроектов насчет, значит, мобилизации, границ и всего остального. Вот это все то, что сейчас несется, значит, по сетям. В частности, от вашей коллеги Безуглой, которая, ну, как бы там каждый день пост за постом, опытывание якоїсь там, значит, думки громадян Украины. Недавно в СМИ, опять-таки ссылаясь на ее посты, было опубликовано по пункту то, что сейчас якобы в Верховной Раде рассматривается в плане законопроекта по мобилизации и демобилизации военных. И вот несколько аспектов, которые триггерят, ну, сейчас все общество. Я хочу, чтобы вы разложили по полочкам и сказали, это есть, это чисто мнение без угла, или это на самом деле может стать реальностью. Первое, конечно же, это, значит, мобилизация обязательно женщин. Она, кстати, накануне, ваша коллега, спрашивала в Фейсбуке, даже процитирую, готовы ли они мобилизоваться у женщин, чтобы мужчинам позволили выезд за границу. Вот такой был вопрос. Скажите, это обсуждается в стенах Верховной Рады или нет?
Якось днями мені натрапило там на очі одне інтерв'ю з одним там з військових експертів, і я помітив просто так жартома. Його там на половину там запитань, які їм здавали, він казав: я це не можу коментувати, це не можу, це не буду, це принципово не роблю. Ну так просто, але є там і скористаюся його там. Да? Тобто він казав, що він не коментує своїх колег. То я і без нього там себе сказав, але. У мене просто така, я певний час там публічно десь там захищав, можна сказати, Мар'яну від якихось нападків, там, як я кажу, парохоботів і інших, але потім вона десь там допустила певні некоректності публічні, я її заблокував. Тобто я навіть не знаю, що вона там пише, і, в принципі, поважаю її право, інших на свою позицію, але, бачите, я навіть не читаю, тому що ну, я не сприймаю там некоректності, так, і нехай це буде там на її совісті. Щодо того, чи обговорюють, от я готовий буду обговорювати проект закону і розумію, що хтось там виносить, напевно, там десь із того ж комітету профільного нацбезпеки, оборони, розвідки, якісь деталі, які, можливо, десь лежать вже в основі потенційного законопроекту, а так як анонсували деякі, що навіть до Нового року має бути щось ухвалено якесь рішення, то він десь ось-ось має з'явитися там десь, напевно, зареєстрованим на сайті, тоді можна буде обговорювати деталі. Його поки ні, кстати, на сайті, я перевіряла. По тому, що десь говорять, наприклад, якщо говорити про потенційну там мобілізацію або навіть там взяття на облік жінок всіх, так, то я нагадаю просто, що минулого року Міноборони пробувало вже там взяти всіх жінок на облік, і якщо ви пам'ятаєте або глядачам я нагадаю, дуже оперативно був зареєстрований законопроект щодо того, що лише за власним бажанням жінки можуть ставати на облік, і лише там маленька кількість там лишилася медичні, там і то я тоді правками пропонував обмежити лише тими, які закінчили на умовах держзамовлення, да, тобто за державні кошти провчилися, тоді вони можуть бути на обліку і за потреби там якось залучення. І там я не пам'ятаю цифру, але доволі велика кількість була голосів у залі. Швидко цей законопроект вдалося вивести в зал і проголосувати його, можливо, навіть одразу і за основу в цілому, не пам'ятаю там. Ні, напевно, з тих були поправки, тому що я подавав нібито. І, тобто це була відповідь парламенту на таку приблизну ініціативу з боку Міноборони. Ну, мені видається, що там за рік у нас же склад парламенту не змінився, так? Тобто чому зараз парламент мав би підтримати фактично те, що минулого року там дуже так нокаутував, да, з боку Міноборони таку ініціативу і поставилося на місце, внесло зміни в закон. Міняти його через рік, ну, в принципі, з іншого боку, ми там, не знаю, нульове розмитнення запровадили, скасували, да, то в нас буває і так, звісно, що. Але мені здається, що це така чутлива тема і не думаю, що будуть голоси саме на таку позицію. І я навіть пропонував би от тим, які виступають за це, публічно. Бачив я і такі там позиції. То я би хотів, да, щоб, як коли це роблять, наприклад, там чоловіки, щоб вони просто показали, що там їхні близькі представниці прекрасної частини людства десь в армії, там, да, там. Ну, звісно, що респект всім захисникам, особливо жінкам та дівчатам, які це зрозуміло, так? Але робити це, ну там, скажімо так, з примусом, я вважаю, що це ну просто аморально, так? Приводять приклад там однієї країни, я вважаю, що це зовсім не означає, так, не зовсім не означає, що так варто робити. Там ми живемо в Україні, нам треба орієнтуватися на свої якісь там, не знаю, традиції, ставлення до нас. У нас ставлення до жінок, до представниць прекрасної частини людства. От таке, да, вони там так, вони можуть будь-яку роботу робити ту саму, що і чоловіки, будь-яку за їхнім бажанням. Але щоб ми прийняли рішення, що да, ви там станете на облік всі, і коли там вам представники ТЦК скажуть там, да, витягнуть з машини, як у нас буває часом ці всі треші, або там десь зупинять, десь будуть стояти біля роботи, вас схоплять і відправлять, і там напишуть, що ви придатні, а до вечора ви будете десь на полігоні, а потім там через якийсь короткий час на передовій. Це, думаю, що дуже-дуже некоректно, і мені просто боляче, що наше суспільство настільки вже, мені здається, хворе, що воно навіть
якось сприймає такі розмови. Мені здається, що нормальне суспільство мало би там якось одразу там, да, не знаю. Я некоректних блокую, да, там якось так суспільством, да, заблокувало тих, що там якісь такі хворобливі ідеї подають, так, да. І забули про це. Які-то красні бики, да, за які запливати не можна. А ви от вспомнили, да, в своєму відповіді по поводу вот этого треша мобілізаційного, що іноді твориться на містах, да, вот эти рейди начались и по спортзалам, и по ресторанам, и кафе. Но это одна история. Если это все законно, да, с представителями полиции, значит, согласно правилам описывается повестка, это окей, может быть. Но вот то, что иногда происходит параллельно, это абсолютно немыслимо. Вы понимаете, откуда ноги растут? Почему мы вообще ушли в эту историю, мы видим вот эти видео, фото? Почему так? Ярослава, для мене це загадкова історія. Тобто я не раз ще з минулого року, там під час повномасштабного вторгнення, крім законодавчих ініціатив, якими я там намагався якось там впливати на ситуацію, направляв листи там і до Міноборони, і до головнокомандувача, там до Сирського, чиє моє розпорядження знаходиться територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. До речі, я їм пропонував прибрати також з назви соціальної підтримки, бо вони нею фактично не займаються. І я пропонував, і навіть там письмово пропонував, щоб я сам, як народний депутат, ходив з представниками ТЦК по рідному округу разом з ними, але сказав, що в пакеті я готовий там вільний від сесійних днів і від інших там невідкладних справ ходити з ними, але при цьому в пакеті має бути прибрано повністю це з вулиць, там, з кафе, з там заправок будь-де, типу, щоб цього не було, ми йдемо і пробуємо разом знаходити тих, які або готові вже, є деякі громадяни, які кажуть, ну, мені не дали ще повістку, ну, я, типу, тікати не буду, я там, якщо дадуть, я піду, так? Або ті, які десь вагаються, але потенційно могли би. Для цього треба бути непоганим психологом і, в принципі, мені здається, що і я так захоплювався психологією там в студентські роки, то думаю, що плюс-мінус міг би там теж визначати так. І я вважаю, що це от ключова мета цих органів, тобто шукати і знаходити тих, які потенційно могли би. Те, що вони роблять, от хапаючи там, да, затягуючи, і дуже багато історій можна називати там, да, з конкретикою. Дуже негативні, там, коли умовно там, не знаю, наприклад, там забрали навіть обманом, десь там сказали, о, там ми там пару хвилин перевіримо документи, забрали тренера, наприклад, який привіз в інше місто, да, там, да, десь, да, понад 10 до 12 років вони там, да, і вони лишилися в центрі вокзалу, чекають, не зрозуміло, там військові забрали тренера, ну, тобто це якісь такі треші. Ну, просто те, що вони роблять, це абсолютно шкодить. Да? Тобто у мене дуже багато друзів, ну, як і у всіх там, і родичі, друзі, там, знайомі в Збройних силах. І якось так в моєму оточенні більшість це добровольці. І спілкування з ними мені дає от, впевненість говорити, що це не сприймається і адекватними військовими. Тобто вони кажуть, та на що вони це роблять? Вони розуміють, яку шкоду в цілому це наносить, та там економіці, там соціально-економічне становище, там, да, в ситуації в країні, та далі. Але вони акцентують увагу на тому, що та, слухайте, та ті, які яких заганяють там, ніякої пользи не принесуть. Вони не те, що не корисні, вони приносять шкоду, да, тобто вони там це потенційно, що вони там відмовляються виконувати накази, відмовляються там, да, там, а якщо заганяють, якось тікають, залишають позицію, це вони оголяють там, підводять когось, да, там тікають і так далі. Тобто, ну і там навіть не хочу говорити, що ще може бути ще гірше, так, то для чого, да, тобто, а в цей час же їм ще й, ну, платить там система, платить зарплату. Тобто вони в будь-якому разі вони в ЗСУ. За ними треба, так кажуть, глаз до глаз, та російські, там, тому що потенційно багато проблем навколо них ходить, а толку з них ніякого. То краще було б там платити трошки більше вже тим, які реально готові. От якось там, я коли був там в зоні бойових дій, недалеко там від лінії фронту, та, і хлопці говорили там про приклад конкретний, ввечері ми там чаювали, кажуть, де вони там живуть. І вони кажуть, там, де ви сидите на табурець, каже, сидів там командир такого-то батальйону.
наш товариш, ми його запитали, там, скільки там людей, він там каже, умовно, там, ну, наприклад, 523, припустимо. Каже, а на скількох ти можеш розраховувати так? Він каже, задумався, потім так прикинув, каже, ну, чоловік 40. І ці хлопці знайомі кажуть, так, кажуть, дивіться, ну, окей, там ще, каже, вони, ми оцінюємо там на одного, там, який там виконує серйозне завдання, там, ну, ще троє десь там готує, там, витирає там, машину, от, так. Але каже, ну окей, ну 200, ну половина хай буде, але половина, вони сидять, вони там недалеко від лінії фронту, в будь-якому разі, окей, там 100 їм не платять, ну 30 мусять платити, так, доплачують, доплату, так, зарплату, так, для чого, так. І в цей же час у нас, скажімо, не вистачає коштів на військових, десь там затримки, і ми розуміємо, що було б добре краще їх забезпечувати в цей час. І я навіть пропонував декілька разів законодавчо захистити ті зарплати і доплати від інфляції офіційно, так, і навіть пропонував механізм, як це робити, навіть в умовах того, що у нас не вистачає коштів в бюджеті, там, да, цими держоблігаціями. Ми ж кажемо, що ми в довічному боргу перед захисниками. Так от ми частину, якої не вистачає, там, знає, там 20% не вистачає, значить ми там додали держоблігації, мов, вони пізніше, або там їхні родичі заберуть, то захищені, там це найкраще вкладення. І тобто нам треба демонструвати от, не на словах, а на ділі, от оце повагу, гідне ставлення до військових. І так само я там законодавчо намагався поборотися за захист прав військовослужбовців. Ви знаєте, Ярославо, коли, наприклад, знайомий доброволець, я називаю його двічі доброволець, тому що він був там учасником АТО, там поранений був, не був оформлений наш, а ми там потім прийняли нашу каденцію деякі зміни, і він отримав статус. А потім, вже маючи трьох дітей, він пішов добровольцем уже після 24.02. І коли він, наприклад, каже, що ми почуваємося тут рабами, да, що до нас ставляться як до рабів, я колегам з профільного комітету кажу, слухайте, дивіться, ну це дуже тривожні речі. Да? Тобто, коли двічі доброволець каже, що він відчуває до себе ставлення як до раба, він бореться за свободу нашої країни, і це говорить, це вже проблема. Потім якийсь час він там десь публічно навіть писав там, що якщо так підуть справи далі, то незабаром почнуть зникати офіцери. Я знову підходжу до колеги, кажу, ви розумієте, це потребує дуже серйозного аналізу, що там робиться, як це, ну, натяк зрозуміло, типа на що. Це дзвоночок, дуже опасно. Так, тому якби, тому я і кажу, що оця боротьба за мобілізацію здорового глузду, як там кажуть, так, колись там я почув це від Данилюка, я кажу, оскільки він пише публічно, кажу, я можу буду використовувати цей вислів. То вона дуже актуальна. Ми робимо в цей час, на мою думку, приблизно протилежне тому, що варто було б робити в воюючій країні. Тобто ми робимо все на шкоду, виходить. Та? Там ми шкодимо собі же комплексно, а це не дає результату. Тобто від того, що ти когось вже заженеш, ну, і ще створюємо приємну картинку. Картинку приємно для ворогів, да? Тобто ми створюємо враження, що в Україні вже нема кому там захищати вітчизну, тому там доводиться там, знаєш, під дулом автомата когось загнати в армію, так і це мотивує ворога. А так, да, ще трошки ми там їх доб'ємо. Та? Я кажу, що навіть якщо б от дійшло до того, що там, не знаю, ну вже ні одного немає, який готовий там ще доєднатися до армії, там, до захисту вітчизни. Все одно це не можна було робити, щоб не показувати це. Просто щоб не показувати ворогу і будь-кому. І то, щоб не створювати напругу на непотрібну в суспільстві. Тому абсолютно, я з вами согласна. Дуже важка історія. Георгій, я пам'ятаю, ви як-то висказувалися, навіть в законопроект у вас був соответствующий, якщо не ошибаюсь, по поводу, значит, границ, да, открытия и так далее. Скажите, ваша точка зрения на сегодняшний момент и вот открытие границ сегодня в воюющем государстве, в какую бы сторону оно повернуло ситуацию, и стоит ли, значит, воспринимать всерьез вот эти все заявления, в том числе и действующих народных депутатов, что те, кто уехал, будут лишать украинского гражданства? Это все популизм или нет? Я не знаю, якщо це популізм, то це, напевно, з прицілом на вузьку категорію, тому що, як я відчуваю, там, ну, невелика частина суспільства або дуже мала готова сприйняти такий підхід.
в сенсі покарань за те, що хтось там за кордоном цей час знаходиться. Якщо ви пам'ятаєте, була там ініціатива одного з колег, що якщо там ми даємо, мовляв, там 15 діб військовозобов'язаним повернутися в Україну, хто не повернеться, там від 5 до 10 років там ув'язнення, ну одразу слід сказати, що колеги там одразу якось там сказали, ну слухай, там ну навіть не думайте про це там, да, якось чи він відкликав, чи ні, я не пам'ятаю, але цю тему, з ким ми так зняли. Як би воно зараз лягло би, скажімо так, ну це дуже було би дуже запізниле рішення. На моє переконання, закривати кордони не варто було. Ну це я переконаний. Тобто, або якщо для когось закривати, це дуже вузький сегмент. Треба було би внести зміни в профільний закон, щоб це було закон. Є закон про порядок виїзду з України, в'їзду в Україну. Туди додати, там передбачено, там, не знаю, якщо ти там не сплачуєш аліменти, ще що, під слідством знаходишся, ти не можеш виїжджати. Там, наприклад, додати, не знаю, якщо ти там на контракті в якогось в органі там сфери оборони, да? Оборонного сектору, ну, чи щось таке, додати і все. Тому що це все ну, дало рівно зворотній ефект тому, що, можливо, хтось хотів переслідував. А можливо, хтось і переслідував чисто якісь там корупційні та схематозні цілі, да? Тому що закриття кордону одразу дало що? Почали там вирішувати питання. Да, вирішувати питання почали. З'явилися там ці одразу цифри, там 5, 6 тисяч. Ну я мені там повідомляли там декілька, які виїжджали за 6 тисяч там доларів, євро там за кордон. Тобто, ну і головне, що ці люди, які наші співгромадяни, які виїхали за кордон під час воєнного стану. За ці комусь там неправомірні сплати, так? Ну, до речі, деякі виїжджають і навіть виїхали і казали, що їм навіть там ставили там печатку, все, тобто питалося, і тобто це ознаки всі там організованості, та що їх там пропускали, там в бусику нормально, так? І значить там все було, напевно, там в таблиці діла. На місцях рішено. І всі знали. Деякі виїжджали там через, я називаю через шахраїв, там, хоча мені кажуть, ну так вони ж виїхали, ну так, але просто десь там, не знаю, на Закарпатті, чи навіть на Буковині, чи ще десь там, де знають якісь місця, де ага, там прийшли там прикордонники, вже немає, годилися, показують пальцем туди, да, якимись там кажуть, всячими стежками, і вони десь кудись виходять. І теж там за 5-6 тисяч доларів. Та. Тобто ми що доброго зробили? Тобто ці люди виїхали чи вибігли там, да, за межі України. За такі кошти вони потім якось там їх мають якось там, не знаю, повернути, бо багато хто позичає ці кошти. Так мені повідомляло прямо, що позичали гроші для того, щоб там якось вибратися за кордон. Які вони емоції зараз мають щодо рідної держави? Виключно негативні. До цього деякі з них там допомагали, як могли там, да. Потім вони змушені були там залишити роботу, тому що почали там бігати оці військоматні герої там, да. Там вже не могли навіть перевели їх на конверт на конвертовану, скажімо, зарплату, да, там в конверти. Уже не могли і так, тому що вже на вулицях цей треш. Типу. І вони от шукали можливість просто вийти. Якщо людина сама розуміє, що вона не може, ну, з різних причин не може захищати вітчизну зі зброєю в руках, ну немає сенсу якимось чином намагатися її туди загнати. Ну не буде з цього толку. Просто це лише виключно негатив. А так люди би працювали на економіку. То не має тут роботи. Так, будь ласка, хай виїжджає за кордон і працює. І від самих громадян я отримав, скажімо, такий доволі масовий пас законодавчий, коли я зареєстрував вже потім там десь восени 22-го року законопроект про можливість виїжджати за кордон на умовах гарантованих внесків на ЗСУ. Тобто, бо люди казали, окей, раз ви як держава нам не довіряєте, ви кажете, а там ми вас випустимо, ви собі втечете і забудете. Окей, ми готові платити офіційно кожен місяць там, да, на рахунок ЗСУ, але дайте нам можливість, у нас тут немає роботи. Ну так, хтось не готовий там з різних причин, не може там йти в ЗСУ. Дуже там популістично це сказати, там, га, так іди в ЗСУ, там, тому що 100-70 тисяч отримати в місяць. Реально не кожен може це робити. Це одно, що мені, там, не знаю, мені сказав би хтось, слухай, що ти жалієш, що у тебе там 44 з чимось тисяч зарплати, так іди в Динамо Київ, грай в футбол, там буде платити набагато більше, або там в Реал Мадрид. Ну, це не всі можуть робити, це об'єктивно. Герої. Це та ініціатива ваша, яка, ну да, спочатку там хтось покритикував, хтось сразу похлопав в ладоші, сказав, слухайте, ну це ідея, і польза є, і смисл є.
Я по поводу обязательних внесків, ти можеш виїжджати згідно з законом України за кордон. Все, до тебе жодних питань немає. Людина повертається і працює тут далі. Чому ця ініціатива так і не була ніяким образом підтримана вашими колегами під куполом? Теж дуже загадково. Я людям, які зі мною комунікують на ці теми активно, я завжди кажу: слухайте, ви поспілкуйтеся на цю тему з тими, кого ви особисто, кожен з вас там підтримав на виборах у 2019 році, за винятками, хтось там пізніше до вибори. Ви спілкуйтеся. Хтось каже, недоступне, письмово напишіть, там є якісь офіційні електронна пошта, ще там адреса така поштова. Дайте знати про свою позицію, тому що поки ви не намагаєтеся конструктивно, нормально впливати на позицію тих, кого ви обрали, тоді які перспективи у нас в цілому, як у суспільстві, як у держави? Тобто це ж нормальна історія, коли ви когось обираєте і потім намагаєтеся на їх позицію. Так, це нормально. Так, звісно, що неможливо наказати дотримуватися такої чи такої позиції. Але якщо б колеги отримували такі, сотнями якісь такі сигнали від своїх виборців, напевно, могла б помінятися ситуація. А так, я виглядаю, якийсь дивак, тим більше, що деякі постаралися взагалі сформувати такий образ, що це дивак якийсь ненормальний, він щось собі думає, ловлю такі погляди, я щось говорю про якісь пронародні якісь речі для простих людей, і так ловлю такі погляди, що він говорить, що до чого це взагалі, правильно, що для чого і до чого і для кого, а на що тобі це, Одно з самих, ярких за останні пару тижнів, і тут, звісно, фамілія Мазураш, вона була в заголовках всіх средств масової інформації, кстати, не тільки українських, але й западних, моніторили. По поводу вот этого законопроекта о всеобщей, молитве, в том числе и за вооруженные силы Украины, тут, конечно, понеслась, и критика была, и юмор, и сатира, и все вместе. Я думаю, вы все читали, все знаете, знакомо. Поясните, пожалуйста, в чем суть была в этой законодательной инициативе? Чего вы добиваетесь от этого? До речі, Ярославо, я не лише не все то читав, а взагалі мало що таке помічав. Можливо, в силу того, що по ходу свого публічного життя і перебування в тому ж Фейсбуці, який десь основний майданчик для мене, я упереджених і некоректних блокував. Тому в мене менше вже цього потрапляло на очі. Тому вас всі підтримали. Зате мені в приват немало писали людей, я так розумію, що це віруючі, які дякували, підтримували з того, що, наприклад, поширювали якусь я розмістив інформацію і багато поширень, так? То лише один був випадок, коли людина написала некоректно, що ми вибираємо звісно, що я би йому, відчував, що є з ким говорити, скажімо так, я би йому пояснив коректно, що дивіться, ви когось обрали, з тим, кого ви обрали, з тим і говоріть. Якщо вийде ця ініціатива в зал, я раджу як виборець не голосувати. А мені розказувати не треба, я орієнтуюсь на своїх виборців. Мої виборці це підтримують. Ця ініціатива була не особисто моя. Це підготував громадський помічник, який віруючий. Ініціатива була, звісно, що від віруючих, які мають відповідно теж розуміння, що таким чином, колективними такими молитвами можна посприяти. І деякі навіть кажуть, що навіть якщо не вірити в Бога, то такі якісь колективні мозгові атаки це в тому, а тут в плані молитви, воно може дати певний ефект навіть для такого самоналаштування великої кількості людей. Це була ініціатива від людей, від віруючих, та переважно. Я вже законопроект, який підготував помічник громадський, доопрацював, розмістив, абсолютно не думаючи про те, що має бути якийсь, хайп навколо цього. І навіть коли мені десь пропонували щось коментувати, я
мені кажуть, чуже не потрібно. Я казав, дивіться, оце підготував там Микола, ви з ним там скомунікуйте, там він там надавав якісь інтерв'ю, там, тобто не проблема, бо він, власне, більш, скажімо так, більш глибоко він обґрунтовував це. І плюс він там орієнтувався і на приклади історичні, там, коли там в Штатах, в Британії, так. Він каже, дивіться, ну це ж типу наші союзники, от вони там лідери цих країн, там тоді зверталися до нації з пропозицією, з проханням, там, молитися Богу там за наших військових і так далі. Тобто це такі приклади. Але що я дивуюся, ми ж там, у нас там з послідовністю так собі, да? Тобто навіть взяти такий мега-приклад, умовно, як ми там, як країна, радіємо тому, що ми там, умовно, вирвалися з імперії під назвою Радянський Союз, що там і ці всі жарти, да, що там не можна ніякі союзи вступати, а потім ми не менш фанатично кажемо, ми там прагнемо в Європейський Союз. Ну, в принципі, я підтримую вектор, тому що там, якби, ну, більш цивілізаційно, там це інша історія, та, тобто, і власне, рівень життя, який, як правило, є орієнтиром для простих громадян, та от як там, як живуть там, якісь там стандарти демократії і так далі. Але, тобто, ну, це просто фантастично, та, тобто, ми раділи тому, що з одного союзу вийшли, протилежний бік, дуже радіємо, що ми там можемо в інший союз вступити. А от посвольте, Георгій, просто от якраз по цьому поводу я читала, да, може ви і не читали, да, весь от этот поток, значить, негатива, который был, понятно, да, ваш избиратель, он, скорее, естественно, вас логично поддержит. А вот то, что писали как бы против, вот я для себя так определила, да, вот как бы было две, ну, условные, да, группы людей. Одни, которые говорили так, ну, слушайте, эта молитва, она, значит, победы скорейшей Украины не принесет, враг, значит, Авдеевку скорее не оставит, проклятие на россиян под Бахмутом не накладывает, ну, вот, то есть вот эта история. А вторые как раз вот и аргументировали свое решение, что они были бы категорически против и вообще, как бы, да, это смешной нонсенс, говоря о том, что мы же как бы уходим, да, от советского прошлого, а вот это как раз и напоминает, да, значит, какое-то такое наследие первомайских демонстраций, субботников, значит, общих собраний трудовых коллективов, общих молитв. Вы согласны с этим или нет? Дивіться, Ярослав, я знову звертаю увагу на деталі, да? По-перше, серед тих маніпуляцій, які я бачу, багато хто називав це законопроектом. А це лише у проект постанови щодо звернення до президента України. Друге, у нас зараз є в країні запроваджена щоденна хвилина мовчання. Да, удивляється. Тоді можна вважати ознакою там, тому що, ну, зрозуміло, що це неможливо змусити всіх там, не знаю, там, хто де знаходиться, зупинився, ну, багато хто може робити це навіть, знаєте, є там люди, які глибокі, які там навіть, він десь буде на вулиці, згадає про це, там, подивиться, 9-та година, там, зупиниться просто там і постоїть хвилину, там, згадає там якихось своїх полеглих і так далі. Це може бути. Але це ж не примус, так? Не йде мова про примус, там, що от всі строєм стали там, да, і вшанували хвилину мовчання полеглих. Ні. Це є просто пропозиція нації об'єднатися в цю хвилину і згадати та помінути, я кажу, да, там, вшанувати пам'ять тих, які віддали життя за країну. В пропозиції йшлося про розширення, тобто, там, да, що ми б називали це не лише хвилиною мовчання, а там хвилина мовчання і молитви там, да. Тобто, можливо, тоді ті, які стали жертвами всяких маніпулятивних атак, можливо, інакше подивилися б. Тобто, є вже, це вже є. Це лише пропозиція, умовно, додати там хвилину мовчання і молитва за Україну. В принципі, я не знаю, це дуже особисто. І, звісно, що і зараз не йдеться по примус, і там не йшло мова про там, не йшлося про те, що там всіх примусити таким чином молитися. Це дуже індивідуальна річ. Ну, я, в принципі, не приховую там, що я, ну, молюся так там, щовечора молюся. Так, молюся і за те, щоб там мир повернувся в країні. Ну, це моє індивідуальне. Я ж там не збираюся комусь нав'язувати, це робити чи ні. Це дуже річ така
особиста. І дуже дивно, що люди, не розібравшись, так от сприйняли це як якийсь там як спроба когось щось змусити робити. Та ні, я навпаки, я якраз є противником будь-чого насильного. Мова просто про ідею об'єднання навколо от такої речі. Угу. Якщо у нас там християнська країна, так, християнська країна, у нас там багато людей віруючих, ну чому це могло бути для них там просто момент до організації, да? Тобто, що ага, да, ми ж там давайте ми цей час робимо то-то і то-то. А вот это постановление направлено, я правильно восприняла, если некорректно, поправьте, на имя президента, да? Как бы чтобы в офисе президента, значит, дали добро или не дали на регистрацию, да, вот этой законодательной инициативе, и тогда бы как бы был зеленый свет. Ответили что-то на это? Не-не, це проект постанови Верховної Ради для того, щоб ця постанова була направлена офіційно президенту, вона має бути винесена в зал і проголосована там 226 і більше колег, депутатів. Тому реакція, яка реакція офісу або там президента, я не знаю, але з якимось там дивним збігом обставин, от тепер і думайте, так, і атеїсти теж, того дня, коли була зареєстрована ця постанова, то мені якраз кинулося на очі, я там теж розміщував, десь там ставив, здається, в коментарях там картинку, де десь було там якесь відео, і було написано великими там президент наш під час перебування за кордоном, uh-huh. Було написано там щось типу там давайте молитися за наших воїнів, чи щось таке було. Я можу там точніше вже потім навіть до вашого відео додам цю картинку. Uh-huh. Це такий збіг обставин. Да? Тобто ми ж не зговарювалися, не говорили там да, з кимось там або з президентом, тобто теж щось говорити. Ну, можливо, перебуваючи тоді там і в тому числі в Сполучених Штатах, де кажуть, все-таки дуже великий відсоток теж людей віруючих, різних там конфесій, то можливо це теж було таке десь з боку нашого президента там спроба десь достукатися через цей бік, типу, ага, от я теж пропоную. Це не разу, чи він раніше десь там звертався, скажімо так, да, там якісь слова лунали. Там. Ми ж християнська країна, багато віруючих, чому ні? Чому не говорити про те, що да, ми хочемо просити і Бога допомогти нам в цій ситуації. Хто не хоче, не звертається. Ні, у нас і атеїсти теж є, які проблеми. Да, надежда на Бога и вооруженные силы Украины, это правда. Это показывают и все социологические исследования, кстати, которые показывают, что да, доверие к Верховной Раде, оно падает. Падает ну, такими сумасшедшими темпами, вы видели, да, последний этот опросник от МИСа. У вас есть объяснение, почему так происходит? Ну, плюс-мінус, я десь говорив і колегам теж, розуміння є. Я вам зараз назву один приклад, Ярослава. Практично зі мною да, було. Я їхав до Тещі в Коломиї і військовий стояв з боку. Я зупинився, запитав, чи не треба підкинути. Він за збігом обставин каже: а ви не можете до Коломиї підкинути? Ну, бінго, да, зійшлося. Куди сідати? Він присів, там спереду ми з дружиною були, позаду малий, він присів. А я ж бачу, він такий, ну, втомлений, розуміє, що, напевно, він відпустку, ну, так читається по ньому. І почав десь щось його запитувати, просто він ж не знає, звісно, що хто з ним їде, та я там одне запитання, друге там так з'ясував, там відпустку з Донеччини, там народився син у нього, він там його відпустило на 10 днів по сімейних обставинах, і от він поїхав там хрестити, таке. І слово за слово там він розказував там про втрати, ну там да, ці всі важкі розмови, а я розумію, що він поговорить вже десь трошки легше йому, так. І потім в якийсь момент він каже, от як ми переможемо, перше, що ми зробимо, ми там от приїдемо в Київ прямою наводкою, да? Прямою наводкою Верховна Рада, нас є координати є. Так, а ми так через дзеркало дивимося, я дивлюся, кажу, а він каже, і знищимо цих всіх сволочей. А я дивлюся і кажу, один з цих сволочей перед вами. Одна із них перед вами, да? А він так завис. Нормально, ну спілкуємося, все добре. А він мовчить, каже, ні, я там називаю ім'я, каже, все нормально, ми спілкуємося, каже, мені цікаво. Ну, він, у нього так, я бачу, що, напевно, він там навіть
починаючи з мого, не знаю, вигляду, да, там машина дачі Сандера, там видно, що не нова, да, там, тобто, напевно, він не зовсім так уявляв собі там народного депутата. Я кажу, все окей, мені цікаво, я вас прошу, ми там, і, от, все окей, у нас ще трошки часу є. І він починає, я кажу, ну, будь ласка, скажіть, от чому, ви ж це говорите, ви хочете там знищити нас, ну чого ті? Він називає там, от таке-то, я кажу, так це ж наказ Міністерства оборони. Командир сказав, що це Верховна Рада. Я кажу, я розумію, командир сказав, ну це наказ, це регулюється наказом Міністерства оборони. А ну, добре, що ще? Він там, а от то-то-то-то. Я кажу, так це Кабмін, рішення Кабміну. Ну командир сказав, що це Верховна. Кажу, я розумію, командир сказав, ну це рішення Кабміну, це не Верховна Рада вирішила. Це ну, ми там закони, там, да, закони приймаємо. Ну, далі він потім каже, наприклад, а от сказали, що ви збираєтеся забрати всі пільги у військових. Я кажу, дивіться, такої законодавчої ініціативи ще немає, але я розумію, про що йдеться, там йшлося, там обговорювало дуже потенційну законодавчу ініціативу. Та європейська солідарність дуже живо, вони підхоплюються, так? І я кажу, дивіться, от ви, кажу, ви розказували про те, про ваші там всі будні, суворі, важкі, там, теж трагічні. От ви воюєте, ви там окопний боєць, ви там поруч десь там в окопі, да, там є, да. Кажу, дивіться, от уявіть собі, там, у вас є пільги якісь, є пільги для всіх військових, там, от ви там, там-то там на Закарпатті живете, і ви там цими пільгами там користуєте, ну, в силу ваших там побутових, інших, да, життєвих обставин, ви там, не знаю, набираєте на 100 гривень в місяць тих пільг, або на 150. А хтось просто, от інакше у нього там, і він набирає, там, не знаю, на 5 тисяч цих пільг, ну, тому що у нього інші обставини, там, да, життя, він там, це справедливо? Ні, несправедливо. Я кажу, так іде мова про потенційну про монетизацію цих пільг, щоб ми всім однаково дали. Це було б добре. Кажу, так ви тільки що казали, що треба там за це знищувати, да, сволочей. Кажу, про це йде мова. Ну, командир сказав, я кажу, ну, знову командир сказав. Тобто, значить, напевно, є якесь там... Просто, понімаєте, Георгій, мало депутатів, значить, на дачі Сандера, та, а много таких, которые на Ауди по 2,2 миллиона внесенных деклараций. И, наверное, я позволю себе предположить, что вряд ли такие депутаты остановились бы там, да, на Закарпатье, подвести военного, поговорить с человеком и узнать, почему человек думает, что все народные депутаты сволочи. Ну, это моё. Ярослава, щоб вам не дорікнули потім, що ви повторюєте обмовки Тищенка, то та я на Прикарпатті був, він їхав на Закарпатті, на всякому випадку, точно. Да, простите, точно. Благодарю вас за этот эфир, чесний. Очень приятно, когда общаешься с народным депутатом и можешь в конце беседы сказать, что это было честно. Вот я вам за это благодарна. Георгий Мазуражев у меня в гостях, народный депутат, фракция «Слуга народа». Мира нам, вам плодотворной работы до конца этого года. Спасибо. Спасибо.